довколишнє середовище. А кандидат. Дуже крута гра, тому що все реально як в житті. Моя нова партія дуже сильно боролася, виграла багато округів, але просто програла партії влади через те, що це партія влади. Ну, супер гра, мені дуже сподобалося все як в житті. Дякую, чудова гра, граємо далі. Зробив тільки що висновок з гри, що треба боротися не за саме верхнє яблуко. Треба працювати спочатку за край і перемагати. Чесно, превзошел просто все ожидания. Это азарт, это драйв, это нечестная игра, это максимально нечестная игра. Дуже рекомендую гру «Нечесна гра» «Битва за округ». Максимально продумані ходи, максимально наближено до якихось реалій, аналогій, які відбуваються в політиці. Власть тебе захватує, конкуренти тебе по плечу. Багато варіацій розвитку подій, дуже круті емоції. Це було круто!